Неліцензована освіта студентам кібернетико-технічного коледжу не видають дипломи бакалавра. Через закінчення у закладу дії ліцензії на дві спеціальності півсотні випускників можуть залишитися без документів про вищу освіту. Випускники звинувачують керівництво коледжу в обмані, кажуть, дирекція до останнього приховувала відсутність ліцензії. Чи отримують випускники дипломи, дізнавався Микола Момига. 20-річна Дарина провчилася в кібернетико-технічному коледжі 5 років. Після отримання диплому молодшого спеціаліста вирішила продовжити навчання і здобути ступінь бакалавра. Вчилась на відміну. Та тиждень тому дізналась, що заслужений диплом може не отримати. Я лично йшла на красний диплом. Тобто у мене була перспектива поступити куди-то в магістратуру на бюджет, скажімо так. Все это я потеряла, то есть то, что я уже пролетаю с поступлением на магистра, я теряю еще как минимум год, это факт. З'ясувалося, що коледж втратив ліцензію на навчання бакалаврів ще рік тому. Студенти дізнались про це, коли видачу дипломів стали регулярно переносити. Дирекція закладу переконувала, що жодних проблем з дипломами не буде. Ми проучились, ми заплатили за учебу, то есть ми заплатили за 2 года обучения на бакалаврате, это 16200. Нас в обязательном порядке, нам обзванивали и говорили, срочно платите за дипломы, потому что вы их не получите. Мы заплатили за дипломы, мы проучились. То есть это все нервы, это все сессии. Наразі без дипломів залишились 53 студента з двох спеціальностей. Випускник коледжу Олександр вирішив не чекати, доки вирішиться проблема з дипломами і вже переводиться в інший вуз. Тому що це дає мені гарантію, що я получу диплом бакалавра. Тому що я тут його можу получити, але відсоток малий. А там я його получу. Нехай навіть я ще год проучуся, нехай я там фінансово все це візьму на себе, але я готовий заплатити за цю гарантію. Обурені батьки студентів вже звернулися до міської та обласної влади з вимогою вирішити проблему. Скаржилися і в міліції, звинувачуючи дирекцію коледжу в шахрайстві. Нині планують їхати у столицю до Міністерства освіти. Я і студентка, да, ми лично будемо їхати, в письменному виді ці жалоби ми здадимо, ми сподіваємося їх здати і чекати відповідь. Директор коледжу Олександр Токарєв стверджує, не дивлячись на те, що дія ліцензії закінчилась, була домовленість з міністерством, що студентам, які вступили останнього року дії ліцензії, дипломи видадуть. Міністерство завірило, що я їх доучу, і по базі даних ні одного не було. Обычно, якщо щось не так, база даних вичеркивається. Все у мене, от зараз відкрийте базу даних, все вбито, всі діти, все як має бути. Питання видачі дипломів зараз вирішуються у міністерстві. Як тільки урядники дадуть добро, документи відразу надрукують і видадуть. Нам повинні просто-напросто, як от письма ми написали, в порядку виключення, розрішити присвоїти номера диплома. Все. Більше нічого не треба. Вони тільки дають це, от у мене типографія заряжена, де вже набрані матриці, тільки потрібно вставити номера дипломів і забрати диплом. Начальник управління освіти Кіровоградської міськради зазначає, нині все залежить від рішення Міністерства освіти. Зараз ідуть ще переговори і є надія, що все ж таки наші діти отримають дипломи. Тобто вчора заступник губернатора Коваленко Сергій Петрович їздив до Києва і сьогодні ми поновили там деякі документи, і завтра обіцяють, що буде окреме засідання в міністерстві, і ми сподіваємося, що питання буде вирішено позитивно. Студенти заявляють, якщо дипломи їм не видадуть, подаватимуть на коледж до суду. Микола Мумига, Олександр Донцов, Володимир Волок. День за днем.